Опалювальний сезон на Дніпропетровщині може завершитися вже цього тижня. У Дніпрі через очікуване підвищення середньодобової температури до плюс 8 градусів та вище тепло планують вимкнути 22 березня. Про це на брифінгу повідомили представники теплопостачальних підприємств. Вони наголосили, це був найважчий опалювальний сезон за усі роки. Війна, блекаути. Але завдяки енергетикам, слюсарям, ремонтникам вони впоралися. Водночас у міжопалювальний період КП входять із величезною заборгованістю споживачів – понад 1,5 мільярда гривень. Тому наполегливо просять дніпрян розрахуватися з боргами або укласти договір на реструктуризацію, або сплачувати їх посильними частинами. Я представляю підприємство «Коменергосервіс». На сьогоднішній день заборгованість населення перед підприємством – 130 мільйонів гривень. Ви завжди можете приходити за адресою вулиця Будівельників, 24, для заключення договорів реструктуризації і обов'язково вносити хоч би посильну суму та сплачувати свої борги. Тому як для того, щоб ми достойно увійшли у новий опалювальний сезон 23-24 років, для того, щоб ми могли проводити ремонтні роботи, теплоізоляцію, ремонти на магістралях, закликаємо вас плідно співпрацювати з нашим підприємством.